Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїном-захисником, нашим земляком, Дібрівкою Романом Сергійовичем. Дібрівка Роман Сергійович служив штаб-сержантом, командиром бойової машини, командиром відділення 3-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 15 жовтня 2023 року неподалік населеного пункту Синьківка Купинського району Харківської області отримав поранення несумісне з життям. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Романа Сергійовича Дібрівка. Шановна Смілянська громада, сьогодні знову траурний день. Гинуть найкращі, ті, хто став на захист нас, наших сімей, наших рідних, нашої батьківщини. Сьогодні ми зібрались тут, щоб провести останній земний шлях людину, яка поклала своє життя на алтарь перемоги. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе і своєї сім'ї, хочу висловити співчуття рідним, родині загиблого. Ми не вибирали цей шлях, нам його нав'язали. І в нас не залишається більше вибору, як захищатись. Нам потрібно шанувати всіх загиблих, постійно пам'ятати, щоб всі герої залишились у нашій пам'яті. Слава всім героям і слава Україні! Білі смуток вчергове, вкотре приходить в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани, поваги і вдячності нашому герою. Молода, світла людина, якій ще жити, творити, виховувати дітей, але він зробив єдиний вибір для себе. Він пішов захищати нас з вами. Батьки втратили прекрасного сина, брата, чоловіка. Смілянщина втратила свого земляка, а Україна втратила чергово свого героя. Нема слів для втіхи, щоб висловити всі ті біль і переживання, але ми обов'язково вистоїмо. Від імені міського голови Сергія Нанка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Ведущий небо всякую провины.
прийме преволодіючи Христос, що воскресе з мертвих істинний Бог наш. Молитвами причистої своєї матері, переславних сіквальних апостолів, преподобні богоносні отців наші, душу спочилого, загиблого воїна Романа оселік святих учинить, на луні Авраама в покої до праведників приєднає, і нас помилує спасе, він благий і людину любить. Святого Духа. Чергова трагедія для родини, для громади і для держави. Чергова втрата воїна, який зупиняв навалу російських окупантів, який був вірний присязі аж до смерті, тому що віддав своє життя за наш, за нашу свободу. Сьогодні біль не тільки в родині, сьогодні біль побратимів, які тут присутні, які там залишилися. Тому що, браті і сестри, це особливий дух, дух братерства, який викарбовується особливо в тих бойових умовах, коли вони один одному прикривають спини, коли вони один за одного віддають життя. І ця втрата, вона особливо пече. Ці браття страдають, що вони втратили свого бойового побратима. І сьогодні ми знову ж, на жаль, черговий раз з подячною молитвою, подячною тому, що дякуємо Богові за те, що Він народжує таких синів, мужніх, сміливих на нашій землі, які боронять нашу державу і нас з вами. І водночас із похоронною молитвою, з похоронними проханнями звернулися до милосердного Бога, аби Він упокоїв душу загиблого воїна Романа в оселях святих, де вже він не буде відчувати тих страждань, які переніс тут, на цій землі. Дорогі побратими, шановні наші воїни, я звертаюся до вас. Пам'ятаєте ці слова? Я і воскресіння, дорога і життя. Вірте Христу, моліться Йому, просіть у Нього милості, тому що ми знаємо із попередніх воїнів один раз, коли воїни проходили всю війну і не отримали ніякої царапини, але вони кожен день і на кожному кроці молились Христу, хоча тоді це не можна було, тоді це забороняли, але вони тихенько, тайно молились, тихенько іконочку носили біля серця. І Христос милував, і Христос давав їм життя, тому моліться, вірте, звертайтесь до Нього. І пам'ятайте, не впадаємо у відчай, тому що якщо бачимо смерть, пам'ятаємо, що це починається нове життя. Особливо в тих умовах, в яких вона відбувається, коли наші герої віддають своє життя за нас. А це є найбільший подвиг на цій землі. Немає більше подвигу, чим віддати життя своє за ближніх своїх. Thank you.
Дякую.